У цьому відео ми разом з адвокатом Вікторією Чухрій розповімо, як звернутися самостійно до суду та захистити свої права. Обов'язково додивіться відео до кінця, щоб дізнатися всі деталі. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги приватним клієнтам та бізнесу, а Вікторія розповість вам про себе. Привіт, мене звати Вікторія Чухрій, я є сімейним адвокатом, надаю послуги з розірвання шлюбу, поділу майна, стягнення аліментів та здійснюю супровід судових справ. В цьому відео ми разом з Вікторією хочемо вам покроково та детально розповісти, що потрібно писати у позовній заяві, як звернутися в суд та захистити там свої права. Це може насправді вам знадобитися в багатьох життєвих ситуаціях. Наприклад, ви хочете оспорити якесь рішення державного органу, хочете розлучитися, не згідні з умовами договору або умови договору порушують, все це можна зробити завдяки захисту себе в суді. Кожна особа, чи то фізична, чи юридична, має право звернутися до суду. В Україні діють господарські, адміністративні та цивільні суди. Господарські суди розглядають спори між фізичними особами-підприємцями та юридичними особами. Наприклад, щодо порушення умов договору поставки. Щодо адміністративних судів, то адміністративні суди розглядають справи, де з одної сторони є фізична або юридична особа, а з другої сторони є орган державної влади. Наприклад, якщо ви маєте намір оскаржити податкове повідомлення рішення, то вам слід звертатись до адміністративного суду. Цивільні суди розглядають спори між приватними особами, тобто якщо порушується ваше право власності або ви маєте намір звернутися за розірванням шлюбу, то тоді вам у цивільний суд. Тобто, наприклад, якщо в мене є спір з якимось сусідом, то мені потрібно звернутися саме в цивільний суд. Правильно я розумію, Вікторія? Так, все вірно. Саме до цивільного суду тобі слід подати позовну заяву. Після того, коли ви зрозуміли, саме який конкретно суд вам потрібен, треба зрозуміти, який саме територіальний суд вам потрібен, тобто який район, яке місто і так далі. Зазвичай потрібно звертатися саме в суд за місцем знаходження вашого відповідача, тобто порушника вашого права. Проте бувають деколи такі випадки, коли можна звернутися і в будь-який інший суд за вашим вибором. Наприклад, Вікторія є сімейним адвокатом і досить часто її клієнти мають право звернутися в свій місцевий суд, наприклад, при стягненні аліментів. Я зі своїми клієнтами досить часто оскаржую рішення державних органів, і ми звертаємося в той суд, де знаходиться державний орган. Закон чітко передбачає вимоги, які слід вказати у позовній заяві. Зокрема, слід обов'язково у шапці позовної заяви вказати назву суду, до якого ви подаєте позовну заяву. Також слід вказати обов'язкове найменування особи або органу, до якого ви звертаєтеся. Крім цього, слід вказати ідентифікаційний код або код ЄДРПУ, якщо це юридична особа, також за наявності номер телефону та електронну адресу. Якщо у вас грошова вимога, то відповідно вам слід обов'язково вказати ціну позову. Ціна позову – це грошова сума в гривнях, власне, яку ви хочете стягнути. Наприклад, за договором поставки вам винні 100 тисяч гривень. Відповідно, це і є ваша ціна позову, яку слід вказати в позовній заяві. Якщо ж вимога не грошова, така як розірвання шлюбу, то відповідно ціну позову вказувати не потрібно. Законодавство містить не лише вимоги до складення позовної заяви, а також і до змісту позовної заяви, тобто те, що ви мусите обов'язково вказати в позовній заяві. Вам потрібно описати факти, які спричинили виникнення спору. Крім того, вам потрібно і надати докази, які доводять, що ці факти дійсно настали. Потрібно описати повністю всі події, а також дати в певній хронології, як все це розвивалося. Наприклад, якщо у вас, як в підприємства, відбулася податкова перевірка, то фактом того, що податкова перевірка відбулася, буде акт проведення перевірки або, наприклад, податкове повідомлення рішення. Саме цей документ є основою для того, щоб почати відповідне оскарження. Цей документ обов'язково потрібно буде долучити до суду і відправити його як копія належним чином завірена. Крім того, потрібно і законодавчо обґрунтувати, тобто з посиланням на норму закону, чому ви не згідні з конкретними обставинами.
Наприклад, податкова не мала права проводити перевірку. Або, наприклад, податкова неправильно трактувала конкретну норму закону не на вашу користь. Все це вказується в змісті позовної заяви. Згідно законодавчих вимог, у позовній заяві також слід вказати, чи здійснювали ви переговори із порушником вашого права та чи здійснювали ви якесь врегулювання спору. Також слід вказати відомості про те, чи здійснювали ви забезпечення доказів або позову. Слід вказати докази, які не можуть бути подані із позовною заявою, а також вказати, де знаходяться оригінали документів, які, власне, ви долучаєте до позовної заяви. Не забудьте обов'язково і вказати розрахунок судових витрат. Тобто, що це означає? Якщо ви користувались послугами адвоката або юриста та оплатили адвокатські послуги, то, відповідно, ви це можете вказати в розрахунок судових витрат і при отриманні позитивного рішення стягнути цю суму коштів з відповідача. Також не забудьте оплатити судовий збір і також повернути його при отриманні позитивного рішення суду. До речі, на моєму каналі я вже розповідала про те, як можна оплатити судовий збір онлайн. Тому посилання на це відео обов'язково залишу у підкасті до цього відео, щоб ви могли ознайомитись та заплатити судовий збір онлайн. Також хочу звернути увагу, що суд не може розглядати одну і ту саму справу двічі. Тому у позовній заяві вам слід вказати, що ви не звертались до цього відповідача з тих самих підстав та з того самого предмету спору. Важливо у своїй позовній заяві чітко вміти формулювати прохальну частину, тобто те, що ви просите зробити в суда. Це називається позовна вимога, вона має бути чітко та детально сформульована. Наприклад, якщо ви оскаржуєте якесь податкове повідомлення рішення податкової, то в такому випадку потрібно чітко описати. Визнати протиправним податкове повідомлення рішення номер 12 від 10 березня 2020 року, яке видане Львівською податковою, на фізичну особу підприємця такого-то. І це треба просити скасувати та визнати недійсним. Тобто ця вимога, яку ви просите в суду, повинна бути чітко деталізована. І ще одне. Не забудьте підписати позовну заяву, долучити усі необхідні документи до позовної заяви та докази та надіслати позовну заяву у необхідній кількості екземплярів до відповідного суду. Сподіваюсь, це відео для вас було актуальним та корисним. Ми разом з сімейним адвокатом Вікторією Чухрій змогли поділитися необхідними та ключовими речами, які вам потрібно знати при зверненні до суду. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвокатів, ви знаєте, як нас знайти, контакти є на відео. Обов'язково підпишіться на мій канал, на канал Вікторії, слідкуйте за нашими відео. Якщо у вас є якісь питання, пишіть їх в коментарі, поставте цьому відео лайк та побачимось з вами в наступних відео. Па-па!